Привіт, друзі! Мої шанування колеги. Вирішив записати відео, якби зафіксувати наступну роботу, сказати кілька слів. Останнім часом, як ви могли помітити, в мене серед замовлень чомусь пішли рами для дзеркала. І не тільки, звичайно, але в основному. Тільки віддав одну таку розкішну барокову раму, достатньо велику. І зразу ж отримав замовлення по меншій рамці. Правда, вже кругла, менша. Ну, тут трошки інша вся концепція. Але завдання так чи інакше залишається тим же самим. Зробити раму для дзеркала. Ну, тут я її буду вставляти, дзеркало, і так далі. Ну, як то кажуть, кожна робота відрізняється від іншої. В даному випадку рамка достатньо делікатна, зовсім інший стиль. Такий модерновий, так, скажімо. Хтось називає це арт-нуво, хтось називає це арт-деко. Ну, неважливо, це таке рама у стилі модерн. Такий рослинний орнамент, достатньо експресивна рамка, такий стиль. Така композиція. Композицію розробляв я сам з уточненням з замовником. Довго ми йшли до цього. 6 варіантів перепробували, перещупали. От, там в одному із відео я розказував про навик різьбара стосовно малювання і так далі. Там різні думки, різні епізоди відносно цього трактування, але ну, моя справа сказати, а хтось собі дослухається до цього, хтось ні. Справа ваша, як то кажуть, так. І тут рамка також буде оздоблюватися і так далі. Я вже кілька днів працюю над, не тільки кілька днів, кільканадцять днів вже працюю над нею, була виклеєна заготовка. Була випилена в розмір рама. От. І тут ще також присутні доклейки. І що ще так немало важливе, треба було підібрати правильний матеріал, правильну породу дерева, аби це така, цей делікатес, як я це називаю, це таке тонкощі ці всі, вони не ламалися. Ну, було прийнято рішення робити це з клена. Ми розглядали два варіанти, або горіх, або клен. І цей матеріал в наявності був у мене сухенький, гарненький. От. Але так як замовник хоче, щоб ця рама була в світлому тоні, то ми прийняли рішення, що це буде клен. І як на мене, в процесі роботи я бачив, що це правильне було рішення. Клен твердий і одночасно максимально підходить для цього виробу. Ну, а зараз поки в пішці розпалюється, розглядаю і думаю, запишу відео. Таке початкове по цій рамі. Зараз я покажу ближче нюанси цієї рами. Вона зараз закріплена на фанері. Я її ріжу горизонтально. Відповідно, ще застосовую бормашину. Ви могли також бачити, що я недавно прикупив собі таку бормашинку. Дуже цікавий апарат, дуже цікаво працювати, але є моменти, вона як і дозволяє широко працювати, так, розмашисто, так і є певні обмеження в роботі з нею. Також, напевно, зніму окреме відео по роботі з машиною, з бормашинкою. По фрезах також кожного дня якусь фрезу купляю. Добре, що є неподалік від мене там на базарі магазинчик, де можна це докупити. От. Ну, підбираю собі, щупаю, що мені краще, що мені не краще. Але повірте, реально бормашинка в цій справі достатньо помічна. На неї не варто покладати там шалених надій. Як я там читав, що от, можливо, бормашинка замінить всі стамески. Стамески не замінить бормашинка, вона допоможе в роботі. Тобто вона трошки інший ракурс робить. Насправді,
останнім часом, ну, чи то з замовниками щастить, чи яким це чином відбувається, але я помітив тенденцію, що замовники, клієнти мої, вони іменно шукають ручну роботу. Неважливо, що попередня рама, що ця рама. Тут суть стояла, щоб це було максимально творча ручна робота. Тобто не ЧПУ. Знають вони прекрасно, що таке ЧПУ, виріб після ЧПУ, чи виріб зроблений з допомогою ЧПУ. І принципово, і, ну, ще розуміють всі нюанси, всі плюси і мінуси. Прекрасний плюс – це там ціна, як багато хто вважає. Ну, мінус – там тиражність, попсовість і так далі. Люди хочуть, це виріб, який буде передаватися у спадок. Його ніхто там 2 роки не повисить на стіні, його ніхто не викине, не кинуть в підвал, чи там продасть, віддасть. Це річ, яка додає життя в інтер'єр. Знаємо, ми в інтер'єрі дуже багато там штучних матеріалів використовують, особливо в сучасних інтер'єрах, багато пластику, багато скла. От. І хочуть люди використати чисту природу, яку де в чому підкоригувала людина. Творець, художник. І от що попередня рама, що ця рама, ми якраз вели перемовини з замовниками, і тут йшла мова про те, що вона має бути. От ручна, так, є там ЧПУ, вони знають, там за забором десь, набагато дешевше, швидше, можливо. Вони готові почекати, вони готові заплатити грошей і отримати ручний виріб. Так що це якраз такий сигнал для тих, хто сумнівається в тому, що це відмираюча професія, там дехто мене жаліє, мені тебе шкода, що ти там різьбою займаєшся. Ну, я не тільки різьбою займаюся, я і столяркою займаюся, мілкою, дрібною, художньою, от так. І в тому напрямку розвиваюся. Ну, ось рамка. Лежить от такого от в мене вона на столі. Закріпив я посередині на шуруп, кручу. Кручу, верчу, ріжу. Прикріпив я її через шурупи до фанери вісімки. І так працюю. Фрезерую і ріжу. От в мене набір стамесочок всяких. Ну, тут було випилено, був склеєний щит, як я завжди роблю. Це, я нагадаю, клен. Достатньо тверде дерево. От. Щит в нас 24 мм в товщині. І ще додатково доклеював в певних місцях доклейки. Ось тут доклеєно, тут доклеєно, тут доклеєно. Тобто квіти доклеєні. Доклеював я їх все в один рівень. Тобто бачимо, що ця квітка, і тут так всі вони. Це якби добре, це зависоко. Я потім зрізаю ось таким чином. Отут більше зрізаю лишнє і тоді вже формую бутон квітки в цій формі, в тій масі. Чому я так робив? Ну, тому що так простіше, плюс я перекидав на зворотню сторону і там фрезерував четверть. Четверті тут є дві. Ну, в одному з наступних відео, звичайно, ще буду включатися в процес робочий. Розкажу, чому дві четверті. От, більш детальніше на тому зупинюся. Ну, в принципі, зараз не буду відкручувати, там нема сенсу. Можна глянути, просто вже настроївся до роботи. От там видно, що там дві є. Дві четверті. От. Одна і тут друга. От таким чином.
В одному з наступних відео я покажу зворотну сторону і робочий процес. Тут же виходить от такі квіточки. Такі бутончики оживають, там звичайно і задню сторону треба підрізати. От. Ну, досить цікаво, цікава робота, така творча. От бачимо тут, як після фрези виглядає. Ну, а тут вже працює стамеска. Без стамески нікуди і ніщо. Ну, якось так. Не буду затягувати відео. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо сподобалося, нажміть вподобайку. Підписуйтеся на канал, коментуйте коменти, задавайте питання. Тут буду завершувати. До наступного включення.